Збройні сили України змінюють характер війни. Попытка побудить нас отказаться от тех завоеваний, которые мы реалізували за останні півтора роки. Як відомо, українські безпілотники почали завдавати ударів по великим нафтопереробним підприємствам Росії. Це спричиняє виведення їх із експлуатації на тривалий час. Удари по нафтогазовій інфраструктурі путінської Росії стали свідченням появи нового фронту у війні. Тепер Україна прагне перенести війну на територію Росії, націлившись на життєво важливу, але надзвичайно вразливу нафтогазову галузь країни-агресора. Стратегія з використання дальніх ударних безпілотників, яка розгортається, спрямована на те, щоб перешкодити тривалому російському вторгненню в Україну, а також завдати болючого економічного удару по режиму Путіна. Використовуючи безпілотники дальнього радіусу дії для ударів по енергетичних об'єктах по всій Росії, Україна прагне порушити логістичні мережі, що постачає силам вторгнення Росії необхідне пальне. А паралізь цієї системи критично знизить мобільність російської армії в самій Україні. Нещодавні обстріли об'єктів інфраструктури в глибині на території Росії є результатом першої секретної розробки Україною власної зброї. Однак для налагодження масового виробництва такої зброї, особливо із застосуванням сучасних західних технологій, Києву доведеться розв'язати низку проблем. Про це, зокрема, пише журнал «Тайм». Там зазначає, що ці всі нещодавні удари по цілях у Росії були завдані зброєю не іноземного походження, а розробками українських заводів та підпільних майстерень, розповів міністр з питань стратегічних галузей промисловості України Олександр Камишин. За словами міністра, на випробування новітнього озброєння немає часу, тому воно проходить перевірку в бойових умовах і за результатами в нього вносяться необхідні зміни. Що це може бути? Якщо ми розуміємо, що в глибині Росії удари – це або безпілотні літальні апарати, або якісь далекобійні ракети. Ну, якщо брати до уваги ураження Усть-Луги, а там відстань більше 1000 кілометрів на нафтопереробний завод, який не належав Новотеху, ну, відповідно, нафтопереробний завод ТОПСЕ, а там відстань теж значна, то це не ракети. Це, скорше за все, на мою думку, і мовиться про безпілотники. Ті самі безпілотники, про успішне випробування яких повідомлялося ще, ну, практично півроку тому. Дальність ураження до 1000 кілометрів. Тому, скорше за все, йдеться саме про ті розробки українського ВПК. Тим більше, аналізуючи повідомлення російської сторони, повідомлялося про удари саме з безпілотників по нафтопереробному заводі в ТОПСЕ, що привело до повної, фактично, ну, скажімо, зупинки виробничої потужності. І, відповідно, аналогічна ситуація з нанесенням удару по нафтопереробному заводу в Усть-Лугі Ленінградська область. Так само повідомлялося про роботу безпілотних літальних апаратів. Якщо ще про зброю сучасну, новітню говорити, тиждень тому Британія успішно випробувала лазерну зброю, якою можна легко і дешево збивати повітряні цілі. Зокрема, там один постріл коштує до $5. Зрозуміло, що це, ну, набагато дешевше, ніж будь-яким іншим озброєнням збивати от ці такі повітряні цілі, як, скажімо, шахеди. Скажіть, будь ласка, чи можемо ми сподіватися, ну, в якомусь майбутньому, так, на передачу нам такого озброєння, бо начебто навіть уже десь були заяви різного штибу експертів, військових експертів, про те, що ми можемо отримати таку зброю? Я не виключаю, але давайте говорити про те, що, як от слушно зауважили, навіть на збиття шахедів Збройні сили України витрачають, ну, скажімо так, ракети або засоби ураження, які коштують значно дорожче, ніж собі вартість шахедів. В чому проблема? Вартість шахеда від 30 до 40 тисяч умовних одиниць. Натомість, якщо працюють не, скажімо, ЗСУ «Гепард» або пересувними мобільними групами, а саме ракетами, то собівартість однієї ракети більше 100 тисяч умовних одиниць. Тому це проблема для української сторони. Я так думаю, що українська сторона буде вирішувати можливість передачі військових технологій Великої Британії і безпосередньо їх випробування в умовах реальних бойових дій. Тим більше, що той меморандум про співпрацю, який підписаний з Великою Британією, передбачає саме військово-технічну співпрацю, а я нагадаю, протягом найближчих 10 років. А це і обмін військовими технологіями, і, відповідно, виробництво, спільне виробництво озброєння для потреб Збройних сил України. Тому виключати я би не став. Тим більше, що сама Велика Британія говорила про те, що українській стороні будуть передані новітні розробки, які значно посилять можливості Збройних сил України, в першу чергу, систем ППО.
У Білорусь чотирма літаками доставили військовий вантаж з Китаю. Про це повідомляють білоруські спостерігачі. Так, білоруський Гаюн і мотолка Хелп. На початку січня в Білорусь прилітав борт з Китаю, який найімовірніше доставляв військовий вантаж. Що саме привезли в Білорусь, достеменно невідомо. Літак приземлився у VIP-зоні, якою користується, звичайно, самопроголошений президент Олександр Лукашенко. Що могли привозити з Китаю до Білорусі? Ну, давайте говорити про те, що розробка білоруського ВПК – це оперативно-тактичні комплекси «Полонет», це відповідна спільна білорусько-китайська розробка. Це серйозне озброєння, якщо брати його тактико-технічні характеристики. Я не виключаю, що це могли бути або відповідна комплектуюча, або вже відповідна, ті вузли або готові установки для потреб білоруської армії. До речі, сама передача Китаєм білоруській стороні озброєння свідчить про те, що, я ще раз підкреслюю, КНР розглядає Республіку Білорусь як один зі своїх ключових, форпостів щодо подальшого просунення власних військово-політичних інтересів в європейському континенті. Чому я роблю на цьому акцент? Бо, всі заяви російської сторони з приводу того, що вони фактично поглинули Республіку Білорусь, або Республіка Білорусь є сателітом Кремля, вгамуйтеся. Є ще Пекін і товариш Сі. І відповідна заява, ви пам'ятаєте, керівництво КНР щодо неможливості ядерного сценарію, ба більше того, використання взагалі ядерної риторики, фактично поставило на паузу питання передачі Республіки Білорусь тактичного ядерного озброєння. Лукашенко може заявляти про все, що завгодно з приводу передачі ядерних боєголовок, але все це відслідковується, відповідно, якщо немає реакції з боку КНР, а я ще раз підкреслюю, КНР вважає Білорусь своїм стратегічним партнером, то ніякої передачі тактичного ядерного озброєння, тим більше ядерних боєголовок, не було. І ще раз підкреслюю, ці чотири літаки – це в першу чергу сигнал Російської Федерації, навіть не нам. Є Вісь, Пекін, Мінськ. І відповідно, Пекін буде захищати свої геополітичні і військові інтереси. Тому тут можна розглядати навіть в позитиві ці повідомлення. Сигнал для Російської Федерації від Китаю про що саме? Давайте більше. Про те, що офіційний мір знаходиться в орбіті політичних, фінансових і військових інтересів КНР. Але ж це все вісь зла. Вони всі. Ви знаєте, коли є два зла, то краще вибирати з них менше зло, правильно? Тим більше, що Китай не в стані війни з Україною. Ба більше того, саме позиція Китаю використовується стратегічним партнером, в першу чергу Сполучених Штатів, в моменті і військового, і політичного тиску на Російську Федерацію щодо прийняття тих чи інших питань.